В Дніпропетровську з'явиться 1100 нових дніпропетровських українських поліцейських. Дніпропетровська поліція виїде на вулиці в листопаді місяці. Загалом буде постійно діючих 100 екіпажів, які будуть працювати 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Заробітна платня для дніпропетровських поліцейських буде така сама, як і в місті Києві, це від 8 до 10 тисяч гривень. Набір фактично здійснюється з сьогоднішнього дня в Академії внутрішніх справ, і ми запрошуємо всіх тих, хто хочуть берегти спокій дніпропетровчан, прийти, оформитись, пройти конкурс. І в першу чергу це стосується учасників антитерористичної операції, наших бійців, які боронять суверенітет і незалежність України, щоб в нашому любимому Дніпропетровську з'явилась нова, яскрава, якісна українська поліція, і щоб кожен, хто виходить на вулицю, споглядав, що їде поліцейська машина, яка захищає кожного громадянина нашої країни і жителя міста Дніпропетровського.